Окупанти захопили заклади освіти та комунальні підприємства у тимчасово окупованому Енергодарі. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомив міський голова Дмитро Орлов. Окупанти наразі по всі приміщення, які є комунальними, вони потрапили до приміщень, і тих, хто там спостерігали за станом технічним цих приміщень, вони позабирали ключі. І зараз не пускають місцеве населення ані до дитячих садочків, які там, вони вже всі позабирали, і до шкіл також не пускають. Якщо людина, яка там доглядає відповідально, вона не бажає співпрацювати, а таких абсолютна більшість, то вони, говорять, що якщо ви не бажаєте співпрацювати, тоді ми будемо ставити свої замки і будемо тут облаштовувати щось своє. На співпрацю люди не йдуть, бо розуміють, що це злочин. Військові РФ почали розміщуватись у підвалах багатоповерхівок, які перетворили на склади з боєприпасами, зазначив Дмитро Орлов. Є вже випадки непоодинокі, що будинки, в яких є більш-менш пристойні підвали, то вони там розміщуються, бо всі ці позиції, які вони там по селах навколишніх займали, бо там відбуваються різні речі, і їм там більш жити нема можливості. Тому вони вирішили по місту, по багатоповерхівках, прикриваючись за спинами мирних мешканців, які мешкають на поверхах. Вони в підвалах вирішили зробити там склад з боєприпасами і займати певні території, розміщуючи там свій особовий склад.